смешно, гнездо варнаваны. Рота на вино. Літаю знайду з такими великими мурашками. Спостерігає за тим. О, це добре видно. Окон оправляє смішно. Який смішний. Провалилося. Просто повелося, він тобі скинув морку туди. Ти йому так порадив. Ні, я у цьому, наприклад, зіпхала морку туди, і він тобі просто виліз на іншу мушлю і їз звідти знизу. Оце так швидко стоптав.